Маленькі сувеніри – таке буває традиційне закінчення будь-якої подорожі. Хтось, мандруючи, поповнює гардероб, а хтось везе до теплої оселі частинку свого дитинства – ляльку. У прикарпатської журналістки Галини Філіпової їх уже назбиралася ціла колекція. І 17 липня відбулася презентація виставки ляльок в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Життя ляльок Галини Філіпової розпочиналось у маленькій комісійній крамниці ще 20 років тому. Там вона придбала пару кубинських і про створення колекції навіть не думала. Зроблені вони з різних матеріалів – голова, руки, ноги, в деяких з гіпсу, порцеляни, глини та дерева. Одні у простому одязі, вони переважно пластмасові та гумові, інші – щедро оздоблені вишивкою та бісером. Є ляльки з різноманітними аксесуарами. Вони веселі, вони цікаві, вони часом смішні. І вони дуже виражають дух того народу, тої країни, з якого вони привезені. Цікаво, що крім українських традиційних ляльок, в колекції пані Галини є такі, що презентують культуру різних народів – з Білорусі, Польщі, Угорщини, Латвії, Туреччини, Чехії та багатьох інших країн. Деякі з них придбані за власні кошти, а деякі стали подарунком від найближчих їй людей. Кожна лялька сама по собі є. Має щось таке характерне. Коли ми бачимо ляльку, скажімо, якоїсь негроїдної групи, то вона є інша, вона відображає ті риси характеру кожної людини. Лялька слов'янська відображає риси характеру слов'янина, китайська – китайських. Але ж крім того, що вона відображає якісь риси характеру, вона ще й відображає певну культуру. Вартість ляльок у колекції пані Галини варіюється від ще радянських 10 рублів до 50 євро. Але для неї вони всі однаково цінні, адже за кожною – особлива історія та цікава подорож. В майбутньому я хочу, щоб вже поповнювати свою колекцію ляльками професіями. От пекар, є там бармен, інші такі, лікар. От і професіями в різних країнах також є такі ляльки. Я хочу, що це в мене буде така гілка до тої колекції. Виставка має справити враження не лише на дітей, але й на дорослих, каже колекціонерка. І додає, може хтось захоче започаткувати і собі таку збірку, а може привезе ще якусь лялечку з-за кордону.